громадські обговорення винесли два питання. Першим розглянули проект організації меморіального парку на землях комунальної власності по вулиці Духновича. Але сам меморіальний парк, який ми сьогодні з вами затверджуємо, я рахую, що досить високо професійно він міг розвиватися. І враховував. Психологічний факт, в першу чергу, тому що людина не любить людей по прямих лінії, а хоче гуляти. Ми це теж враховували. Даний проект передбачається і урни, і цвітильники, і скам'янки, і все. У представників громадськості виникло чимало запитань та зауважень, головні з яких зводилися до того, що меморіальний парк повинен містити змістовне навантаження, яке підкреслювало б його призначення як місце, яке єднає захисників вітчизни різних поколінь. Також, на думку присутніх, центральна частина комплексу повинна вміщувати значну кількість людей. Зачем такі великі отакі відділки, якщо вони не походять? Раз, второй момент, і тут ось цей твор. К чому це? Не дуже зрозуміло. Третє, ми до вас приїжджаємо. Ви заводите немножко людей в клубы. Мы три проекта предложили. Опошники мы предложили от своей спилки, от опошников три проекта, где мы просили вас, чтобы при входе это мемориальный комплекс. Это не колхоз 40 лет без урожая, чтобы там реально было видно, что человек приезжает, видно, в мемориальный комплекс. Вы хотите делать дорожки. И еще мы проект в самом образе, в самой сцене, мы еще даже не подарили. Мы сейчас делаем проект участия. Що був людина прийшла, старші люди, особливо категорія старших, як ви кажете, залавочки, щоб було якийсь навесик культурний акурат, щоб стінка якась була від дождя, від снігу там і так далі, непогоди, або сонце пече там. Людина прийде дивитися на меморіал, обратно розложити віночок або цвіточок там, або з дітками прийти там. Как вы хотите ставить, например, тех же лицеистов или тех же лицеистов 128-й бригад, плюс ветеранов, куда вы поставите, если там будет мемориал подальше? Вы же думаете, что с главного входа, то есть людина, даже которая турист, мая приехать и знать, что это, понятно, парковка, а что дальше? То есть вход мы и просили тогда, приезжали в Ужгород, щоб людина, яка навіть турист, приїжджала, розуміла, що тут меморіальний парк. Після бурхливих дискусій присутні вирішили, врахувавши пропозиції, винести проект на затвердження міської ради. Наступним розглянули питання створення будівництва комплексу будівель та споруд для центру контролю за тваринами. Територія цього центру буде готель, так називаємо, для тварин. Якщо люди хочуть почувати їх, то мали де залишити свої тварини на деякий час. Там буде спеціальна розроблена програма соціалізації тварин. Тобто тварин, які будуть забиратися до вулиці, будуть їх соціалізувати, щоб дати змогу всім бажаючим забрати собі вже нормальну, затреновану тварину. Далі будуть надаватися ветеринарні послуги населенню. І основна мета цього центру – це провести масову стерилізацію тварин в місті Мукачево, щоб припинити розповсюдження безпритульних тварин. Під час розгляду цього питання також надійшли спільної думки, тож вирішувати долю комплексу будуть на міській сесії.